Громадська організація «Донбас-СОС» звернулася до жителів Донбасу з пропозицією написати листа голові Донецької області Павлу Жебрівському. Приводом послужила критична ситуація, що склалася з пропускною системою через коридор Горлівка-Бахмут. Люди, як раніше, стоять у кілометрових чергах, ночують перед блокпостами, де відсутні елементарні зручності. Очікують комерційні автобуси по 6 годин. І все це супроводжується поборами і хабарами, повідомляють волонтери громадської організації «Донбас-СОС». Написати листа можна, скориставшись запропонованою на сайті «Донбас-СОС» формою або відправити поштою за адресою: Донецька область, місто Краматорськ, площа Леніна, 2, Донецька обласна державна адміністрація. Електронне звернення можна надіслати за адресою, яку бачите на екрані.